Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Очільник угорського МЗС Петер Сіярто повідомив, що Віктор Орбан хоче зустрітися з Трампом, обговорити загалом у Флориді ситуацію з тим, як припинити загалом війну в Україні. Це от такий політичний хід, тому що Орбан готується до того, що Трамп може прийти до влади? Чи в Угорщині, може, дійсно є якийсь прихований план? Бо, як відомо, угорська влада, вона не є прихильником битви аж до перемоги, за цим стоянням з Україною стільки, скільки буде потрібно. Вони радше за діалог. Тому чи становить оцей візит, цей діалог і ці дискусії загалом якісь загрози для нашої країни? І чи матиме ця зустріч взагалі якийсь вплив? Я розглядаю відповідні і зустрічі, і заяви виключно в політичному контексті, при якій, допустимо, Угорщина демонструє свою лояльність до певного кандидата. Не більше і не менше. Чому на сьогодні мова не може йти про ніякі загрози? Тому що, власне кажучи, позиція Угорщини нам відома, які вона озвучується наступним чином, що в цілому триваюча війна чи продовження війни, воно так чи інакше приводить лише до людських жертв і затягує війну, тому чим сторони там швидше сядуть за стіл, про щось домовляться, тим швидше, власне кажучи, цей весь жах закінчиться. Плюс-мінус, воно десь в різних ітераціях так і звучить. З ким вони асоціюють можливість посадити сторони за стіл? Угорщина, судячи з усього, що вона, власне кажучи, на рівні Європейського Союзу не так, щоб особливо ефективно блокує всі види допомоги, які Україні надаються, тобто знаходяться аргументи на рівні Європейського Союзу для того, щоб, допустимо, Орбан пішов чи каву пити, чи, власне, проголосував за, але при цьому захистив свої національні інтереси. Тут вона союзників чи, скажімо, партнерів саме в такому ракурсі своєї дискусії знайти не може, а саме головне рішення, які приймаються, вони відповідають інтересам Європейського Союзу. Значить, асоціативний ряд розширюється на горизонт інших партнерів і союзників. Навряд чи з демократами, які сьогодні демонструють до певної міри безпомічність в частині можливостей досягнення з республіканцями певних домовленостей щодо допомоги Україні, Орбан теж реалізацію відповідних своїх гасел він не асоціює. Як наслідок, він йде на зустріч тому кандидату, з яким вірогідніше за все має певне ідеологічне спільне щось. Це без прив'язки до ситуації в Україні. І, скоріше, в силу, скажімо, тенденції, які властиві і Орбану, і Трампу, пов'язаними з забезпеченням національних інтересів, національної безпеки понад колективні інтереси. Чи верх беруть і інтереси країни, такий етатизм, але, скажімо, з певною специфікою, не такою, як в Туреччині. І, власне кажучи, на передчас виборчої гонки, зустрічі з кандидатом-республіканцем, вона в цілому вписується в те, що називається позиціонування для себе, для своїх виборців всередині країни в Угорщині, те, що ми з потенційним президентом робимо не те, що на нього ставку, але маємо хороші відносини, незважаючи на те, що про нього не говорили, які розслідування не відбувалися. Наше процвітання, наші відносини ми також асоціюємо з ним. І Трампу приємно. Каже, дивіться, бачите, ніхто до мене не приїжджає, а от Орбан приїжджає. Він розуміє, насправді, що людиною, яка може врегулювати конфліктні ситуації в країні, і на планеті, навіть не в країні, а на планеті, є саме я, а не той, який сьогодні займає Білий дім. Тобто Трамп цілком нормально ці тези так само використає для укріплення свого електорату, бачення того, що з ним і на нього покладають надії, в тому числі в країнах Європейського Союзу. Тому виключно в рамках політичної боротьби, і плюс не будемо забувати, що Угорщина в поточному році є країною-лідером в Європейському Союзі, плюс є вибори до Європарламенту. І тому я думаю, що і одна, і інша сторона вважають доцільним і корисним для власного політичного просування і симпатії в рамках своїх країн схожого характеру зустріч. Настрої населення демонструють те, що вони, власне кажучи, підтримують схожого характеру рухи і схожого характеру ці об'єднання і унії, чи союзи. Це дуже смішно, насправді, з одного боку виглядає, тому що американські виборці, такі ярі, скажімо так, трампісти, вони, скоріш за все, навіть не знають, де в Україні або в якій частині України йдуть бойові дії.
Частина з них, можливо, навіть ніколи не покаже нашу країну на карті. Як вони мають знати, хто така Угорщина, яка в політичному контексті Сполучених Штатів взагалі ніде і ніколи не лунає? Там останнім часом говорять тільки про Україну. Це без різниці, Фрід. Немає різниці, знаєш ти, де знаходиться Угорщина чи ні. Головне, що тобі кажуть, дивіться, приїхав прем'єр-міністр європейської країни, представляє Європейський Союз в поточному році. Ти кажеш, ух ти, клас. А де він? Та яка різниця? Десь в Європі. Думаєш, кожен американець, навіть той, хто голосує за демократів, може точно з впевненістю показати, де знаходиться Берлін чи навіть Європа. Для них, Європа, я допускаю, що вони тицнуть десь плюс-мінус на євразійський континент. Але це критерій знань, він не є визначальний під час виборів. Визначальним є емоційне піднесення, яке людина асоціює з тою чи іншою подією. А те, що вона може собі допустити в голові, вірніше навіть не допускає, вона просто над цим не замислюється. Деяка степінь, допустимо, економічної співпраці Угорщини і Сполучених Штатів, наскільки ця країна визначальна для інтересів Сполучених Штатів, це ж абсолютно неважливо. Скажіть, ми ж великі, до нас приїхали, все, класно, все ж вписується виборче гасло, вписується виборче гасло. Тому це не питання раціонального осмислення чи знань, це питання емоцій. Конкретно в політичному контексті виборів це питання виключно емоцій. Стосовно емоцій, до речі, грецькі журналісти вчора написали, що росіяни вдарили по Одесі, коли там був грецький прем'єр, цілилися в Зеленського. Сьогодні CNN написали про те, що буквально там 500 метрів від Зеленського прилетіло, якраз в момент, коли він був з грецьким прем'єром. Це ледь чи не перший випадок, коли російська окупаційна армія гатить настільки близько, особливо в той момент, коли є політики інших країн. Чи це нова стадія залякувань, чи це нова спроба змусити, наприклад, європейських партнерів і загалом світових політиків не приїжджати до України з метою, аби віднадити їх, надавати підтримку Україні? Бо якщо так, то це виглядає дуже дивно, особливо на фоні того, що деякі країни навпаки збільшують свою військову допомогу, максимізують її і говорять про те, що потрібно готуватися до війни. І цим самим росіяни тільки демонструють, ще більше свій тероризм. Ти знаєш, мені цікавий саме момент висвітлення цієї події, тому що іноземна преса фактично пише умовно, ми зараз не буквально це цитуємо, як про замах на першу особу України, Верховного Головнокомандувача, так і на фактично замах чи фактично посягання на життя одного із представників Європейського Союзу. Водночас українська сторона, що теж важливо відмітити, представники Збройних сил, вчора вийшли з коментарями і сказали, що вони не пов'язують цей вибух, чи вірніше нанесення цього удару безпосередньо з міжнародним візитом, який здійснюється в Україні, що об'єктом обстрілу була припортова інфраструктура, по якій Російська Федерація завдавала удар. Тобто ми цей наратив, який проштовхує міжнародна преса, в силу певних своїх мотивів, в тому числі, скажімо, піднімаючи градус потенційного протистояння з Росією, ми навпаки намагаємося його нівелювати. Мені здається, робимо це до певної міри вірно. Чому? Тому що одна із форм ескалації війни, яка може, скажімо, мати довготривалі наслідки, це фактично спроби замахів на життя перших осіб, якщо вони такими трактуються. Про це говорили з прив'язкою до можливого використання Україною різних засобів ураження саме безпосередньо на території Російської Федерації. Про це, зокрема, писали і аналітики РЕНД, що це один із видів неконтрольованої ескалації тоді, коли почне відбуватися полювання на військово-політичних керівників. Як однією стороною, так і іншою стороною. І Україна демонструє, що вона не сприймає відповідний удар як такий, що безпосередньо був направлений проти життя і здоров'я політичного представника агресії, а також українського військово-політичного керівництва. Тому ми вимушені, напевно, з тобою, в силу об'єктивних причин, рухатись в рамках офіційних коментарів української сторони, ніж наративів і, скажімо, того, як цю подію презентують представники засобів масової інформації західних. Тому що для нас все-таки пріоритетом є усвідомлення того, що інтереси України відображають в першу чергу наші офіційні спікери, він є домінуючим наряду із, допустимо, всім тим, про що можуть писати чи що можуть навіювати іноземці. Десь так. Тому, попри бажання зробити з цього окремими представниками західної преси, скажімо, подію, яка повинна була б якимось чином схилити
до жорстких заяв, до конкретних якихось дій представників західного естеблішменту і спільноти, українська сторона сказала, що як таку подію, пов'язану з замахом, вона не трактує. Попри те, що є достатньо підстав для того, щоб надавати нам допомогу, власне кажучи, без урахування цих обставин. Та ж сама Одеса, минулий тиждень, зруйнований житловий будинок, загиблі малолітні, неповнолітні, немовлята. Це достатні приводи і підстави для того, щоб конкретними діями, а не заявами, підтримувати Україну в питаннях захисту її і повітряного простору, і території.